Слава Ісусу Христу! А починаємо серію наук про хрещення для батьків і хресних батьків. Канон східних церков каже, що парок повинен старатися, щоб батьки дитини, яка має бути охрещеною, також ті, що мають прийняти завдання хресного батька, були належно обізнані із значенням цієї святої тайни і пов'язаними з нею обов'язками та відповідно підготовлені до прийняття цієї святої тайни. Тобто, згідно цього канону 686 параграф 2, це батьки і хресні батьки, вони мають пройти науки чи розуміння святої тайни і також тих обов'язків, які на них накладаються тоді, коли хрещається дитина. Дуже часто, коли приготовляв батьків чи хресних батьків до того, щоб вони охрестили дитину, то перше питання, яке я ставив для них, чому ви хочете охрестити свою дитину? Різні були відповіді, така традиція, такий є звичай, ми є християни і хочемо, щоб наша дитина була теж християнином. Ми є віруючі, чи хочемо, щоб Бог захищав нашу дитину, оберігав нашу дитину. Хочемо, щоб наша дитина мала ангела-хоронителя. Тобто різні були відповіді. Дехто навіть вже відповідав трошки глибше, тому що хрещення змиває первородний гріх і так далі, і так далі. Тобто в більшості десь я розумів, що багато тих, які просять охрестити їхню дитину, так доглибинно не розуміють, чому ми хрестимо і яке значення, яка суть хрещення взагалі в нашому житті, в житті кожного християнина і теж в житті всього людства, яке хрещення, яку роль воно грає. Якщо б зрозуміти хрещення, я думаю, що все ж таки ми маємо звернутися до початків створення людини, для чого людина була створена, до чого вона є покликана, от яке її покликання. І мусимо звернутися до книги «Буття». В книзі «Буття» в першому розділі, коли Господь творив світ, і в певному моменті Бог каже, створімо людину на наш образ і на нашу подобу. Коли творив інший світ, Господь просто сказав, і воно ставалося, і Бог бачив, що це є добре. Коли Він хотів створити людину, Господь якби зупиняється, якби починає контемплювати чи споглядати себе самого, і якби радиться, от покличмо до життя людину, яка буде образом нашим чи нашою подобою. І потім в першому розділі 27-й вірш, Господь каже, бо Боже Слово нам каже, що сотворив Бог людину на свій образ, на образ Божий сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх.
Для чого Господь сотворив людину? Коли Господь споглядає на себе самого, щоб покликати людину до життя, Він хоче вкласти в людину всю свою любов, все своє єство. Тобто Він з любові кличе людину до життя і даруючи їй свій образ і свою подобу. І в чому проявляється цей образ Божий, і як людина має бути до нього подібна, як ми можемо впізнати в собі образ Божий, що є таким відбитком цього образу Божого. Очевидно, першим таким відбитком чи рисою Божого образу в нас є розум. Тобто ми можемо самоусвідомити своє життя. Зі всіх створінь у цьому світі тільки людина може бути самосвідома свого життя. Другою такою рисою Божого образу в нас є свобода, свобідна воля. Тобто людина може самовизначатись, ким вона є. І папа святий уже Іван Павло II підкреслює, що третьою такою рисою образу Божого нас є це, що людина є створена чоловіком і жінкою. Це означає, що людина є створена до таких глибоких міжособових стосунків. Міжособові стосунки між собою, бо якщо чоловік і жінка, вони двоє є покликані до цих стосунків, тобто папа в іншому десь місці теж каже, що чоловік може відкрити в собі спосібність того, що він може любити, тоді, коли перед ним є жінка. Чи жінка може відкривати в собі спосібність любити і будувати ці стосунки, тоді, коли перед нею є якраз чоловік. Тобто інша особа дана, щоб відкривати в собі цю здібність дарувати себе і бути даром. І це життя, воно є в Пресвятій Троїці. Тобто Пресвята Троїця живе в цих стосунках між Отцем, Сином і Святим Духом. І до цих стосунків є покликана людина. Це десь перше таке покликане стосунків любові, чи брати участь в Божій любові, в тому житті, в якому живе сам Господь. Але якщо вже йдемо далі в книзі «Буття», у третій розділ, ми довідуємося, що людина зірвала ці стосунки. Тобто, щоб стати подібним до Бога, треба збудувати з ним стосунки. Ми маємо у собі образ Божий, але щоб уподібнюватися до Бога, треба будувати з ним стосунки, бо якось воно так в житті є, з ким, як кажуть, з ким пристаєш, таким се стаєш. Тобто, з ким ми будуємо стосунки, ми до того уподібнюємося. Якщо людина, наприклад, будує стосунки з злочинцями, то, очевидно, вона дуже швидко може стати злочинцем. Якщо будувати стосунки з алкоголіками, то дуже швидко людина може стати алкоголіком. Тобто ми уподібнюємося до тих, з ким хочемо будувати глибокі стосунки. Якщо людина починає будувати стосунки з порядними людьми, з мудрими людьми, то, очевидно, вона буде уподібнюватися до них. Оця здібність уподібнюватися якраз є закладена в людину через це, щоб вона будувала стосунки з своїм Творцем. Це трагедія в людського життя чи перших людей, про яку ми читаємо в третьому розділі книги «Буття», за коли прийшов цей змій в цьому раю, і людина мала хороші стосунки з Богом,
І він десь каже нарушити оцю заповідь, тобто зірвати з дерева пізнання добра і зла, воно десь означає, що спокусник людині запропонував, тобі не потрібно будувати стосунки з Богом. Якщо хочеш бути як Бог, тобто ти можеш бути як Бог. Коли ти сама собі будеш вирішувати, що для тебе є добре, що для тебе є зле. Тобто пізнавати добро і зло – це взяти своє життя в свої руки і собі визначати, що для мене є добре, що для мене є зле. І цим самим людина зірвала стосунок з Богом. Ми це називаємо первородним гріхом. Як це десь зрозуміти? От первородний гріх, чому він є первородний гріх і чому цей первородний гріх торкається всіх нас, всіх людей у цьому світі? Це, що він торкається всіх людей, апостол Павло пише в листі до римлян. Тим-то, як через одного чоловіка увійшов у світ гріх, і з гріхом смерть, таким чином смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Бо й до закону гріх був у світі, але гріх не рахується, коли нема закону. Тобто людина переступила заповідь Божу не споживати ось цього дерева пізнання добра і зла. І вона через це, ну, Господь казав, якщо ти посягнеш на цю владу, тобто бути як Бог, це сказати, Боже, ти вже не живеш, ти вже помер для мене. Тобто я сама живу без тебе. Людина вибрала життя поза Богом, але Господь десь їй сказав, якщо вибереш життя поза мною, то ти помреш. І цей наслідок людина почала досвідчувати. Тобто вона розірвала весь цей зв'язок з Богом. І як десь оце візуально зрозуміти? Ну, собі уявіть ланцюг. От перша людина – це перше кільце в ланцюгу оцих людських життів. І перша людина, як перший ланцюг, перше кільце в ланцюгу людських життів є покликана, щоб триматися міцно за Господа. От, щоб бути з ним в єдності, це йому вірити. І триматися міцно за Господа. Людина би вірила Богові, якщо б вона дотримувалася цієї заповіді, яку Господь їй дав. Вона розірвала цей зв'язок, тобто вона відпустила себе. От відпустивши себе, відбувся цей розділ стосунків з Богом. Людина перестала будувати стосунки з Богом. І це, якщо ми читаємо уважно третій розділ книги «Буття», ми бачимо, що людина почала втікати від Бога, вона почала ховатися. Вона вже відчула, що нага, внутрішньо була пуста. Оця травма розриву з Богом теж вплинула на стосунки з іншою людиною. Бо бачимо, Адам перед тим, коли Господь привів до нього Єву, він захопився нею, каже, це кість моєї кости. Можна сказати, він закохався в неї, бо це хтось був рідний йому, чи рівний в гідності йому. А після гріха бачимо, що коли відбувся цей розрив стосунків з Богом, то відбувається теж оця травма спілкування і стосунків з іншою людиною. Тобто він починає нарікати, осуджувати, це жінка, яку ти мені дав, вона десь дала мені і я їв. Тобто людина починає себе скидати відповідальність на когось іншого. Потім відбувся цей розрив гармонії стосунків всередині самої людини.
Бо, так як апостол Павло каже, тіло думає про одне, от війшла десь в серце, в життя людини пристрасть. Внутрішня людина, чи дух думає про одне, тіло думає про інше. Це якась така травма єдності, інтегральності вже повстала в серці людському. І теж стосунок з природою. Людина після того почала десь недбайливо ставитися до природи. І чому оцей гріх десь передається нам? По природі життя передається нам від першої людини. І вже в п'ятому розділі книги «Буття» ми читаємо, що як прожив Адам 130 років, то народився в нього син на його подобу і на його образ. От людина після упадку вже дає життя на свій образ і на свою подобу. Вже на образ оцього упадку. Це розділення, тому що він був перший в ланцюгу людських життів, то він за собою весь ланцюг тягне вниз. Тобто цей розрив, тому що ми всі, тобто кожна людина бере свій початок від першої людини, і вона пов'язана через передавання оцього життя, і ми всі затягуємо в собі оцей упадок. Тобто мусить бути хтось, хто поверне нас назад до глибокої єдності з Богом. Бо Адам уже сам не дав ради, він був вигнаний з раю. Мабуть тому, що він не признався, не покаявся, хто його знає. В Святому Письмі що не менше не бачимо, що він каже: так, я визнаю, що я десь грішив, і Боже, прийми мене назад. І тому, я думаю, він був вигнаний з раю. Господь в історії людства намагався повернути людей назад, і тому вибирає Авраама, через якого теж народжується цілий народ, ізраїльський народ, якому Господь об'являється, дає закон. І бачимо, що оцей закон не допоміг людині цілковито повернутися назад і бути в цій глибокій єдності з Богом, бо народ був невірний. Але вже там, в раю, Господь все ж таки обіцяє когось, хто прийде і визволить людину, спасе людину. Я думаю, ви знаєте, хто є цією людиною. Тобто Господь сам бачить, що людина не дає ради повернутися назад в його обіймі. Він сам приходить з поміччю людині. І він посилає свого сина. І в ланцюгу чи людських життів появляється така людина, от можна сказати, таке кільце, яке є дуже глибоко поєднане з Богом, яке неможливо вже роз'єднати від Бога. Тому що Ісус є правдивою людиною, але теж є правдивим Богом, Сином Божим. Знаємо, Він теж переживав спокуси, диявол не сказав йому: поклонися мені, так як і спокушає людину. Але тому, що Він є Богом, тобто от не може розірватися оце кільце, яке є глибоко поєднане з людиною, чи глибоко поєднане теж з Богом, тому що Він є справжньою людиною от в історії людських життів,
Він теж є справжнім Богом. І тепер, щоб назад повернутися до цієї єдності, щоб цю травму залікувати, ми всі повинні триматися до цього кільця, яким є життя Ісуса Христа, Сина Божого, якого ми досвідчили тут на землі.